Бросай, бросай, братан! Я своих полюбил! Да! Да! Бор, сложи сьяву, блядь! Шо у нього, братан? Руки, ноги. Связь, машина не їде, блядь. Машина не їде, блядь. Зажимай турнікет, блядь, як можеш. Права рука теж перебита. А це права. І лева. Лева, хто не має? Локоть. Дай, другий турнікет. Локоть перебитий. Ззаді дві ноги перебиті. Біро на зв'язку, борт важкий 300. М-ка не їде, там щось наїбнулось. Ну, вся історія. Знімай броню. Знімай броню, понесе. Залізеш на мене, піде по понесу. Що там? Що там? Все, нога, блядь, пацани. Все. Ага. Не, туда, я все, братан. Я все. Не, Піро, віддуй і повзи. Братан, не поповзу. Повзеш? Лисий поповз. Мороз поповз, і ти поповзеш. Давай, віддуй. А у мене перелом. Так, я погнав. Піро, за тебе беруть. Гектор, давай. Друже, кинь мене там як-небудь, а я сам спораюсь. Ні, пацани. Я з вами всіма обернусь нахуй. Давай. Спокойно. Спокойно. Не вздумай тільки взривати себе. Поняв? Поняв. Іди звідси. Пішов, пішов. Ліві... Хлопці, тримаємо колію, бо там може бути яма з п***ми. Так само, як ми сиділи. Коть, не багато пострілів, зачищаємо. Дивись, ще нора є. На коліно сразу півсидячі. Є бліндаж? Тримай на курку бліндаж. Двоє тримай. Бать, сюди. Тримай на коліно. Другий номер готов. Трускавку. Хлопці, приляжте всі в ями, в укриття.